На календарі 1 січня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин. Захід о 16 годині 15 хвилин. Місяць у Терезах йде 21 місячна доба. За народним календарем 1 січня вшановується пам'ять святого Боніфатія. Народна прикмета каже, який перший день січня, такий буде і перший день літа. Вважали, якщо перший день у році веселий, щасливий, то і рік буде таким же, і навпаки. На погоду цього дня вказували птахи. Якщо синички зранку пищать – на мороз. Якщо горобці нагорошилися – варто чекати непогоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайним. А ось якою буде погода 1 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 1 січня 2016 року у Миколаєві та області, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже в середині дня і небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Без опадів, вітер північний 1-3 метри за секунду, атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 54%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці мінус 10, а вдень – мінус 6. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 13, мінус 9, а вдень температурний стовпчик коливатиметься на позначках мінус 5, мінус 7. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Благородним овнам потрібно зберігати оптимізм, особливо в тому, що стосується подружніх відносин і ділових союзів. Постарайтеся бути дипломатичними і реалізувати свої амбіції прихованим чином. Тілець. Талановитому тельцю можна налягати на смачненьке, але варто утримуватися від надлишків алкоголю. Будьте впевнені в собі і вимовляйте частіше тости з побажанням благополуччя. Ваші друзі, наймовірніше, сьогодні порадують вас цікавими сюрпризами. Близнюки. Для близнюків краще приймати у себе галасливу компанію, дотримуючись суворого протоколу. Не піддавайтеся спокусам, довіряйте інтуїції. Партнери, можливо, здивують вас подарунками. Рак. Раку не варто влаштовувати розборки з родичами. Краще поступатися і терпляче чекати, коли вони усі заспокоються. Можливі приємні поїздки і зустріч нового року в дружній компанії. У святкову ніч для вас можливе прозріння і знаходження віри. Лев. Щедрому леву належить побачення з коханою людиною під бій курантів. Збудуться найзаповітніші мрії. Не варто пускатися в поїздки, зустрічайте нову еру свого життя у себе вдома і приготуйте подарунки своїм близьким, а вони не залишаться в боргу. Діва. Від практичної діви залежить і святковий стіл, і оздоблення будинку, і навіть склад гостей, не кажучи вже про сценарій свята. У вас все вийде, і ви будете в ударі, реалізовуючи найсміливіші проекти в цю ніч. Поставтеся уважно до розрахунків і витрат. Терези. Терезам хочеться побажати більше оптимізму, миролюбності і менше проявляти его в цю святкову ніч. Якщо ви будете дотримуватися цієї лінії, то зустрінете близьку вам душу, відчуєте підтримку Всевишнього і зміцнете свій дух. Скорпіон. Скорпіона очікує найромантичніша і чарівна ніч. Довіртеся чуттю, натхненню і почуттям, і ви отримаєте незабутні враження. Відчуйте любов та знайте таємницю своєї творчої сили. Вірте в свою зірку. Стрілець. Серйозно настроєний стрілець буде просто неперевершений в цю ніч. Вам може пощастити як з романтичною пригодою, так і в набутті любові. Ви дуже багато чого досягли і можете пишатися собою, передаючи дух Різдва і оптимізму кожному. Козиріг. Для цілеспрямованого козирога буде важливим відновленням зв'язків і розширення контактів цю ніч. Можливо, і таємне побачення романтичного характеру. Спілкування, як і поїздки, принесуть незабутні враження і зміцнять вашу віру в себе і майбутнє. Водолій. Водоліям під Новий рік, а то і в саму святкову ніч, перепаде в гаманець або на банківський рахунок. Реалізація давно виношуваного бажання принесе вам і моральне, і матеріальне задоволення. Пам'ятайте про заходи особистої безпеки, особливо в дорозі. Риби.
Найдивовижнішою, найказковішою новорічня ніч стане для мрійливих риб. Вам тільки варто побажати або помолитися, або просто слідувати своєму натхненню, і реалізація бажаного у ваших руках. І ви будете душею для кожної компанії. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!